перше запитаюся про матеріальне, про підтримку держави фінансову культури в Польщі. Як це здійснюється, якими механізмами? Чи це ідея в нас централізовано, чи це здійснюється якимось на місцевому більш рівні? Це з одного боку централізовано, з другого боку, наскільки я знаю, ні. Бо є високі повноваження, широкі повноваження місцевої влади, наприклад, в урзендах воєводських чи маленьких гмінах, так? Біля Міністерства культури є організації, інститути, наприклад, Інститут книги в Кракові, Інститут фільму, Інститут імені Адама Мицькевича, так? Але це на державному забезпеченні? Так, так, на державному забезпеченні все, так? У нас на місцях є так звані управління культури. Ну, це ще якась така реалія, але що... У нас також є управління культури в Польщі. А як же є? І вони чим займаються? Яка їхня основна функція? Ну, всі художники кажуть, що би ліпше, якби не забажали, так? А так серйо, то... Ну, некоторі гарно працюють, некоторі не гарно працюють. Це тільки люди, так? Єще важлива справа – це університети у нас, так? Prawie we wszystkich uniwersytetach w Polsce, tych starych jeszcze, zawsze były harni chory, nierzadko harni teatry, tak? Tak jak na przykład w moim katolickim uniwersytecie zawsze była scena plastyczna, tak? One przyjeżdżały do Łódzka kogoś takoż. Samo w początku z kińca trzeba poczaty, żeby te wasze uprawnienia nie zabarzały. Наприклад, це не тільки стрикте культура, але, наприклад, наші польські організації, так? Я кажу такому меру чи комусь там, ну, прошу пана, ну, ви не можете дати грошей на нашу організацію в якомусь там містечку, ну, то дайте 2-3 рази в рік безкоштовно зал, так? Наберіть від них за електричество і так далі, і так далі. Це можливо, це теоретично можливо, так? І практично це є якась там допомога. Бо цей менталітет у чиновників міняється, я думаю, слишком... слишком вільно, так? Повільно, так. Культура має бути саме на початку в школі чи в дитячому садіку. Бо інакше не буде культури. У нас це ще назива... Na przykład kółka plastyczne, kółka muzyczne, kółka malarskie, kółka sportowe, bo sport, proszę nie zabywajmy, tak? I co porównamy, co może być w szkole, co może być bila szkoły, co może być absolutnie prywatna inicjatywa. Ktoś może robić na takich inicjatywach groszy, tak. Це фальшиво, що на культурі не можна заробити грошей. Можна на культурі заробити гроші, також. Тільки обов'язок держави є підтримка культури, високої культури. Є проблема в провінціональних у нас містах. Ну, в провінціональних лапках дуже часто. Також в Любліні, наприклад, чи в Перемислі. Журналісти не вміють писати про культуру. Не тільки у вас в Луцьку так є. Не вміють, ну не вміють. Umieją tak, jak baba wypała z balkonu, upała na trotuar, o tak, wszyscy napiszą proce, tak? Jakby na naszych festiwalach każdego roku ktoś zaginął, no nie daj Bóg, no to byłaby sensacja, wszyscy pisały proce, tak? Ale to problemy oświty, to może nie ma jakiejś oświty, jaka wywołała. A oświta to nie kultura. Маємо головного мецената польської культури, яким є Міністерство культури і національної спадщини. Окрім цього, маємо місцеве самоврядування, тобто гміни. І якщо якась установа культури існує в рамках гміни, то гміна фінансує даний музей, наприклад, бібліотеку і так далі. Але, на мою думку, треба сказати про таку важну галузь фінансування, як приватні спонсори. Маємо, наприклад, закінчується літо, маємо в Польщі декілька великих фестивалів, які мають вже таку міжнародну реному. Наприклад, це є
Open Air, який відбувається в Гдині, де приїжджають справжні зірки європейської музичної сцени. І це приклад того, як культурні активісти залучили велику кампанію до створення якоїсь культурної ініціативи. Артисти не сподіваються тільки на державу, на допомогу держави, але самі використають шанси. І, звичайно, великою допомогою тут є також Євросоюз. І тому може важко порівнювати ситуацію в Україні і в Польщі, тому що такі великі кошти, які ми отримуємо сьогодні з бюджету європейського, дають нам окреслені можливості. Так? Я би взагалі не сказала, що так багато високої культури в польському телебаченні, тобто в державних телеканалах. Радіо – це інша справа, так. Там висока культура на тому місці, де вона повинна бути. А взагалі, то, на мою думку, маємо таку проблему з телебаченням в Польщі. І тут це, напевно, результат якоїсь комерціалізації, консумпціонізму. Так, і тому маємо дуже багато реклами і такої культури на низькому рівні. Тобто більш розважальні теми, більш... Ну, просто такі програми, які легкі, легко сприймаються людьми. Виняток – це ТВП «Культура», тобто телеканал, який присвячений промоції культури, польської культури. І там дійсно маємо програми, присвячені творцям, присвячені новим напрямкам в польської культурі, не тільки в польської, але й в європейської. В Україні планує, що от коли Україна там колись в майбутньому доступиться до Європейського Союзу і буде членом Європейського Союзу, і більше буде переймати досвід європейський, втратиться оця власна культура сама українська, а прийде засилля іншого. Це точно, точно такі ж питання були, коли ми стали перед вибором, чи увійти до Євросоюзу, чи ні. Я це точно пам'ятаю, тому що це був якраз плебісцит, в якому я вперше брала участь. Сказати Євросоюзу так або ні. Це неправда. Є стільки механізмів в Євросоюзі, які направлені саме на підтримку національних культур, що це просто неможливо.